В 11 областях України, які постраждали внаслідок війни, ПРООН допомагає відновлювати освітні заклади. Житомирщина також потрапила в проєкт. Завдяки участі в цьому проєкті в Житомирській області планується відремонтувати 31 навчальний заклад в 12 громадах. Лише на першому етапі, до якого увійшло 9 закладів освіти. Передбачається інвестувати в модернізацію освітніх просторів, придбання меблів та техніки, ремонт та обладнання сховищ. 100 мільйонів гривень. Першочергово в проєкт потрапили освітні заклади Житомира, Малина та Коростеня. На другому етапі перелік громад розшириться. Там є 22 школи, тобто щоб загальна кількість навчальних закладів сягне 31. В області 22 школи також будуть охоплені ремонтними роботами. І там концентрація є, також додається Бердичів, так, додається Чуднів і також там північно-східні. Так, території області, там також є певна концентрація, оскільки там також є ці школи, які вимагають підтримки. Директорка Житомирського ліцею номер 26, який був пошкоджений через ворожі обстріли, розповіла, які саме роботи проводять у навчальному закладі. У нас були пошкодження даху, пошкодження вікон. Невеличку частину вікон ми вже замінили завдяки співпраці з Італією. Зараз у нас проходить великі роботи, це на понад 6 мільйонів гривень. Буде замінено повністю дах з повністю системою зливу. І є частина вікон у мене на коридорах, на сходах, які ще дерев'яні до цього часу, тому будуть замінені всі ці вікна. Ну і, звичайно, ті, які ще залишилися пошкоджені пластикові після ураження. Крім того, менеджер проєкту зазначив, ремонти та модернізація проводяться не лише у закладах, які були пошкоджені через обстріли. Адже головна мета – створити комфортні умови для школярів, які знаходяться у постраждалих від війни регіонах.